Гаряче було на зборах як в селі Некращі, так і в селі Троковичі. Жителі цих територій були незадоволені роботою і відношенням до них Черняхівського району, у складі якого вони були всі роки незалежності. У нас, на жаль, все занепадає. За 20 років не змогли відремонтувати дорогу ту ж Троковичі-Некраші. Немає вже у нас ні денного стаціонару в амбулаторії, ні лаборанта, ні стоматолога. І кожен рік фактично щось забирається, стає все гірше і гірше. Оліївка – це все-таки сьогодні кошти, це фінансування, це доходи до бюджету, які можна буде в тому числі залучити для вирішення проблем жителів села Трокович, Некрашів і в загальному всієї громади. Виступаючи перед громадянами, сільські голови Оліївки та Кам'янки розповіли про свої успіхи господарювання та про перспективи новоствореної Оліївської громади. Переваги цього об'єднання, я вам скажу, у нас за минулий рік, за 2016 рік, до бюджету району від підприємства, яке розташоване на території сільської ради, це Кромберг & Шубер завод, поступило прибуткового податку більше 16 мільйонів. Якщо це буде об'єднана територіальна громада, на дане чинне законодавство, яке сьогодні є, значить прибутковий податок має йти до об'єднаної територіальної громади. Буде обраний голова об'єднаної територіальної громади, будуть депутати, і вони будуть вирішувати, куди направляти ці кошти. Отже, під час громадських слухань жителі Троковицької сільської ради одноголосно підтримали об'єднання з Оліївською сільською радою. Так, до громади увійдуть села Троковицької сільської ради Троковичі-Некращі, Кам'янської сільської ради Кам'янка-Довжик-Соняшне-Новоселиця та Оліївської сільської ради Оліївка-Піщанка-Світин. Якщо район дотаційний, то яка перспектива в тому, що він виживе? Наша ця громада є в складі району. А якщо сьогодні селищна рада Оліївська, вона має надходження і бажає нас взяти до себе і нам допомогти в розвитку і всьому, чому це не підтримати. Представники районної влади акцентували увагу на тому, що поважають вибір жителів громади. Люди вибрали себе там, де вони бачать себе, щоб бути. Влада і районна державна адміністрація не будуть стояти на тому, щоб вони туди не йшли. Люди сьогодні вибирають, і в законі чітко написано, добровільне об'єднання територіальних громад. Приклад Петруковича мені показовий, коли люди бачать своє майбутнє, як вони бачать, а не то, що їм нав'язують, наприклад, там певні політичні сили, певні представники органів виконавчої влади чи місцевого середовища. Це люди показали, як має бути в дійсності, тому що був прийнятий 15 березня закон 5520, де дає можливість об'єднуватись громадам суміжних районів. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач, новини Житомирщини.